Вітаю усіх українців, вітаю всіх людей, у яких є досить і досі є совість, досі є розуміння того, що відбувається в Україні. Те, що зараз я читаю, ну просто на голову не налазять в моєму порозумінні. Це серйозно. Олена Шуляк увірвалася до шпиталю, щоб з'ясувати стосунки з військовим без ніг в тяжкому стані через пост про закон 5655. Про які стосуються майбутньої будівельної мафії. Олеся Морозова, партії «Слуга народу», Олена Шуляк прийшла до військового шпиталю, щоб з'ясувати стосунки з бійцем без ніг у важкому стані, який написав у Фейсбук, що законопроект 5655, містобудівна реформа, був прийнятий за підтримку депутатів ОПЗЖ на користь будівельної мафії. Мене звати Олеся Мороз, боєць першої роти 131-го батальйону 112-ї бригади Збройних сил України. Вчора Верховна Рада України під час війни, під час жорстокої війни вирішила прийняти, ухвалити законопроект номер 5655 авторства Олени Шуляк. Жахливий законопроект, який відкриває руки будівельній мафії і погіршує життя мільйонів простих українців. Власне кажучи, після цього я вирішив написати свій перший після поранення 20 жовтня в Донецькій області, де я залишив дві ноги, після підриву на протитанковій міні, я вирішив написати свій перший допис через такий от дуже радісний привід. Я висловив свою власну думку про оцей от ганебний законопроект, котрий насправді захищає оцих от примажорених покидьків з будівельної мафії. Ну, і це говорить Олекса Мороз. Вже сьогодні, на наступний день, до мене в київський госпіталь, де я проходжу лікування, реабілітацію після втрати двох кінцівок та дуже сильного поранення щелепи, обличчя та двох рук, вирішила завітати пані Олена Шуляк, голова партії «Слуга народу». Без будь-якого попередження пані Олена Шуляк зможе ногою відкрити двері і прийти отак от без попередження до всіх. Я сказав все, що думав цій от слузі будівельної мафії. Я сказав їй це в обличчя. Я насправді дуже радий цьому, що вона може вперше в житті в обличчя почула те, що про неї думають. Я сказав все те, що думаю про цей от законопроект. Я сказав все те, як військовий. І думаю, тут військові мене підтримують. Про їх коаліцію з цією проросійською швалью з ОПЗЖ. Нагадаю, ключові голоси за цей законопроект «Слугам народу» дали ОПЗЖ. Питання в обмін на що? Чому? Що я можу сказати? Ну, друзі, ну, як це коментувати, якщо вже вриваються в шпиталь до військових? Я ж говорю, я ж не популіст, я не хайпую. Я зараз говорю, в мене не то, що обурення, а одні матюки в голові. Що це за свавілля? Хто це взагалі, Олена? Ви хто, жіночка? Ви ж не на базарі. В Україні війна 24/7. Куди ви? В який шпиталь? Ви принесли людині сок, може, якісь фрукти? Може, якісь ліки принесли? Ви вриваєтесь туди, щоб вирішувати свої якісь питання? Ви знаєте, що зараз в Бахмуті? Ви знаєте, що відбувається зараз в Херсоні? Там, ви знаєте, що? Може, туди поїдете, блядь, виясняти відношення з Руснею? Може, на Донбас? Може, туди, на фронт? Отуди завалюйте і вирішуйте свої питання. Ви розумієте, ходити в вишиванці і говорити українською, того дуже замало, щоб бути українцем. Тому що, дивлячись на ваші вчинки, люди думають, що українці всі такі. Не всі українці такі, як ви. Ну як можна? Ну, я коли читав, я не вірив. Я такий думаю, ну може фейк якийсь. Ні, блядь, правда.